готові проведення планової перевірки, то в Наркевицький цукровий завод. Перед проведенням планової перевірки відповідності до закону на підприємство надіслано повідомлення про проведення планової перевірки. Ми отримали лист від підприємства 17.10.18 року про те, що підприємство отримало повідомлення про проведення планової перевірки. Проте підприємство робить ссылку на нормативну базу і відмовляє нам у проведенні планової перевірки.